Другою розліталось клопотання наших партнерів адвокатського об'єднання Міллер Київське. Був сам адвокат, представник цього об'єднання Масіна Єм. Розглядалась скарга на відмову прокурора провести слідчий експеримент за участю Віталія, там з урахуванням деяких моментів, які не були враховані при попередньому слідчому експерименті. По цій скарзі судове засідання перенесено на 22 квітня. І третє розглядалось сьогодні клопотання про призначення судово-медичної експертизи на встановлення стану здоров'я Віталія. Клопотання задовольнив слідчий суддя. В разі, якщо вони скаржуть рішення суду про скасування повідомлення про підозру і далі будуть продовжувати слідство, то вони зобов'язані провести судово-медичну експертизу. Нагадаю, 10 січня цього року під час затримання браконьєрів, які незаконно вирубували ліс, Віталій Григорій, захищаючись, застрелив чоловіка, який хотів його збити машиною. У січні суд прийняв рішення про відсторонення Віталія від посади на 2 місяці. Термін відсторонення закінчився 17 березня. Зараз кіборг працює на новій посаді в іншому лісництві. Віталій Григорій брав участь у штурмі Донецького аеропорту 5 років тому. 17 січня 2015-го був тяжко поранений. 4 роки військовий пересувався в інвалідному візку. Півроку він працював у групі особливого реагування Великокопанівського лісомисливського господарства на Херсонщині.